Мовне питання є надзвичайно важливим, для існування будь-якої нації, тому що це є та ідентичність, яка допомагає відчувати єднання поколінь тисячоліттями. І є надзвичайно важливим, щоб ми, вирішуючи нескінченні проблемні питання щодо економічних питань, військових питань, не забували про саме головне – про нашу рідну мову, про те, що ми можемо зробити для її вдосконалення, для того, щоб вона розвивалась і не була просто засобом для спілкування на побутовому рівні. Вона надзвичайно багата в розвитку в історичних моментах. І дуже було важливо, щоб ми зараз, як народні депутати, чули від науковців ті думки, які ми могли б на законодавчому рівні або виконуючи свої функції народних депутатів, могли б вдосконалити або запровадити нові механізми, які б захищали нашу рідну мову. Питання мови української для нас, українців, це питання не лише побутового спілкування, це дійсно питання нашого національної безпеки, національного виживання. Бо війна, яка сьогодні відбувається на Сході, ну, аргументи, які використовують, це ще аргументи Гітлера, коли він в Австрію вторгався. Це не питання майна, це не питання паспорту, бо за паспортом ті люди, які там, вони українські громадяни, іншого майна, окрім як українського майна, визнаного за документами, в них нема. Але аргумент, який використовується, це є російськомовні громадяни, не громадяни, а російськомовні люди, населення. І росіяни планують їх захищати. І тут ми маємо, і всі ми розуміємо, принаймні ті, які тут присутні, і ми маємо пояснити всім іншим, що елемент української мови, її захисту, впровадження, це є елемент нашого виживання. Без цього ми не зможемо закрити ті питання, які перед нами виникають в цьому конфлікті війни з Росією. І закон Колесніченка-Ківалова, я впевнений, має бути скасований, тому що з точки зору юридичної, там дискусії немає. Сьогодні проти нас працює ворог, який використовує, як він це вже офіційно озвучив, гібридні методи війни, тобто не лише снаряди і танки, а й в тому числі питання диверсії внутрішньої і через нагнітання, через медіа, через таких псевдоекспертів, позиції щодо того, що мови мають бути рівними, про те, що українська мова є меншовартою рівня національної, рідної, державної мови. Це все є елементи цієї війни проти нас. Тому що знищивши оцей елемент української мови для нашого українського народу, вони знищують український народ, бо це є історично сформований інструмент захисту, інструмент ідентичності.